такий більш такий кризис-менеджер, і я в парламент йшов для того, щоб реально приложити свої сили для того, щоб змінити країну, перш за все, в економічному плані. Але коли ми стали працювати в БПП, за півроку я не почув якогось такого желання, бажання у депутатів, особливо у фракції, щось змінювати. І тому таке ставлення було, ми до цього, я там ще мої там і колеги, ми ставилися, давайте ми ведемо комітет по реформам, але нас не приймали. Тобто до нас так не прислухувалися. А коли було вже затіяна така заява, тоді начальник СБУ Наливайченко, що Дніпропетровська група політиків причасна до вбивства там офіцера СБУ, який там був на межі на Донбасі, то після цього ми заявили, сказали тому, що ми не можемо бути в такій фракції, яка, по-перше за все, реально нічого не робить для того, щоб були зміни в країні економічні. Ми сьогодні бачимо за 3 роки, до якого економічного стану довела ця політика учасників фракції БПП, і в цілому держави.